святковий день у нашому залі. Сьогодні на весільній стежині зійшлися долі наших молодих. Цей святковий день вона привела їх до нашого весільного порогу. Мати на радість зростила, не досипала тривожної ночі і давала маляті всі сили, щоб він дуже зростав і робочим. Інша мати дитину видала, ще маленьку крихітеньку доньку. Коси усій ніжно чесала, цілувала гарячі долоні. Йшли руки? Ні, не йшли, а летіли і сивіли напружені скроні. Ось по полею і в одязі білі стала доля із явором мили. Посплітались дерева гілками, мужність хлопця і ніжність дівчини. Нині з радості плачуть дві мами, нині щастя прийшло дві родини. Беруть шлюб громадяни України Кушинський Валерій Володимирович та Лукащук Олена Олександрівна. Шановні Валерій та Олена, сьогодні в вашому житті, в житті ваших рідних, друзів, знайомих, важливий і радісний день. Сьогодні цей день народження вашої сім'ї. Починається життєвий шлях, який ви пройдете разом, створюючи хорошу, дружну, міцну сім'ю. В минулому залишились вітай безтурботливої юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Я впевнена, що взаємна любов та злагода приведе вас до шлюбу, привела вас до шлюбу, виконуючи високий громадський обов'язок як представник держави, прошу відповісти вас. Чи готові ви, Олена, і в горі, і в радості, і в щасливі дні, і в похмурі буйні бути надійною підтримкою, вірною подругою і дружиною? Чи готові ви, Валерій, і в горі, і в радості, в щасливі дні, і в похмурі буйні бути надійною підтримкою і вірним другом і чоловіком? За даним народним звичаєм, проважаючи своїх дітей в щасливу дорогу, матері готували вишитий рушник. Ось і сьогодні наші матері розстелять вам ваш весільний рушник. На щастя, на долю. Прошу, матері, підійдіть, розстеліть весільний рушник. З весільного рушника починається ваша спільна життєва дорога, на якій вас чекають довгі роки сімейного життя. Дзвінки, щебет дитячих голосів, радощі і печалі. Пронесіть своє ніжне і щире кохання через усі труднощі і життєві негаразди. Будьте один одному надійною опорою, тихою втіхою, світлою радістю. Шановні молоді, станьте на цей рушник і ще раз уважно подивіться один одному в вічі. Щоб навіть доживши до глупого
другого сивини. У барі ви не розгубили цієї чистоти. Одягніть. Буде таким квітучим, як весна, сонячним, як літо, багатим, як осінь, чистим, як зима. Прошу, наречених, підійдіть до столу і скріпіть сімейний союз вашими підписами. Ring my bell, ring my bell. Ring my bell, ring my bell. Ring my bell, ring my bell. Ring my bell. Sometimes you love it, sometimes you don't. Sometimes you need it, then you don't, then you let go. Sometimes we rush it, sometimes we fall. It doesn't matter, baby, we can take it real slow. Календарний рік має чотири пори. Перший
перша пора – це квітуча весна, коли приходить кохання. Друга пора – це красне літочко, коли людина в розквіті сил своїх трудиться, ростить і виховує дітей. Третя пора – це золота осінь, коли до людини за її працю приходить народна шана і повага дітей. Четверта пора – це холодна зима. Це така пора, коли людина потребує найбільше тепла і ласки. Тож бажаю вам, щоб усі чотири пори вашого сімейного життя були плідними і щасливими. Щиро вітаю вас з одруженням, бажаю долі славної і життя щасливого. З тієї хвилини для вас все стає спільним, і праця, і радість, і мрії. В добру годину, в сонячну днину, двоє сердець ви з'єднали в одному. Хай ваша доля буде прозора і чиста, як це весільне шампанське вино. Тож спробуйте цей напій, і нехай гіркота в житті вашому буде тільки від щастя, від цього вина, а в уста ваші зільються в солодкому поцілунку. Свідоцтва батькам, шановні гості, на ваших очах утворилась нова сім'я, і всім нам хочеться передбачити, як далі вони будуть ділити свої подружні обов'язки. А перевіримо ми це за допомогою народних звичаїв та повір'ї. Всі добрі діла починаються з хліба, і сьогодні ми пропонуємо молодим розламати весільний калач. У чиїх руках буде більше калача, той буде головою сім'ї. Шановні молоді, сьогодні у цей щасливий і радісний для вас день вас прийшли привітати ваші рідні, друзі, знайомі і серед них найдорожчі для вас люди – ваші батьки. Стежина від рідної хати поведе вас в далекі світи. Хай залишиться з вами назавжди мамин дар доброти. І скільки б на світі не було у вас щасливих доріг, та одну
не забудьте ніколи, де мамина вишня, бабусина пісня і батьків поріг. Наші любі дорогі батьки, ви найбільша святість на землі. За все, що у нас є, вас щиро поважаємо. Подяці голову свою у клін ми вам схиляємо. Шановні батьки, ось і виросли ваші діти. У них тепер своя сім'я. Але вступаючи у самостійне сімейне життя, вони назавжди збережуть тепло батьківського дому. Вони з вдячністю згадуватимуть, що все найкраще прийде від вас. Вам, батьки, ніколи не старіти, сліз не лити в тихій самоті. Батькам і квіти, і привіти від сина і дочки, що стали на путі. Шановні вчителі, підійдіть, будь ласка, до своїх батьків, вклоніться їм низенько за тепло і ласку, за те, що вони виховали вас, а сьогодні благословляють на спільне подружнє життя. Поцілуй на матусю голівоньку, що в любиську колись вимивала. Я вже, мамо, не та мала дівчинка, я вже, мамо, дружиною стала. Приголуб мене рідного матусю, я до рідку піднецьку вклонюся. Промайнуло дитинство із віком, став рідненька я вже чоловік. Ти раз. Та ладно, та. Шановні батьки, відтепер ви свати, а це найближчі родичі. Тож пам'ятайте, що від вашої мудрості, від вашого терпіння багато в чому залежить щастя ваших дітей. Тож нехай невістка стане вам дорогою дочкою, а зять рідним сином. Дорогі батьки, хвала вам і шана за добру науку, діждались весілля, діждались внуків, 100 літ вам прожити, онуків зростити і нас народити щороку просити. Візьміть цей весільний рушник, на якому ви сьогодні з'єднали свої долі, збережіть його на все своє життя, щоб у день свого срібного та золотого весілля ви стали на цей рушник, як на нього стануть ваші діти і ваші онуки. Віддавайте дітям, дітям. Зажурилась, засвітилась одна друга мама. Треба своїх пташеняток з гнізда виряджати. Одна мати чужу дочку, друга мати сина. Прийміть їх у своє серце, як рідну дитину. Шановні батьки, ви виростили і народили своїх дітей. Дали путівку в життя, вам першими їх і вітати. Благословіть їх, будь ласка. Thank you.
Я вже так націлував. Ви забираєте молоду сім'ю. Прийдете додому, поставте цей хліб на святковий стіл перед нареченими, бо означає він для них усе спільне в житті. І кохання, і працю, і радість, і щастя, і негаразди, і їх майбуття. Проведіть молоду сім'ю на святковому столі.